час правління Януковича, кого займали посаду? Значить, під час правління Януковича я працював у міській раді, міста Вінниці, на запрошення Володимира Гройсмана. На вас лежить велика відповідальність, тому що вас особисто підтримував прем'єр-міністр України і сказав, що ви фахова людина. І якщо хтось буде вам заважати з Києва давати якісь вказівки по прямій службі, вимагати якісь там схеми влаштовувати, є обласна рада, яка завжди вас захистить. Як ви бачите вирішення питання черг, особливо для перевезення вантажів? До того, щоб збільшивши транспортний поток і зменшити черги, нам потрібно на сьогодні реконструкція у селу, щоб там пішов грузовий поток, вона сьогодні розпочата, але не доведена до кінця. І за рахунок оптимізації тих процедур, які в нас є сьогодні, і автоматизації цих процедур, ми збільшимо цей товарний поток і зменшимо черги. Хочу вам розказати про корупційні схеми, які були і є на рахунок возмездення автомобіля. З кожного автомобіля наша держава недоотримує від 1000 до 2000 доларів при розмитненні. Тому що всі ці документи, які мали вийти з Євросоюзу, САДи, як називаються там, Німеччині, Польщі, вони всі залишаються на території Єврозони. Далі приходить від руки писана бумажка. На превеликий жаль, чомусь ті документи, які подають фірми, так звані такі фейкові фірми, вони всі проходять. Абсолютно немає ніякого підтвердження, що там ціну видумують собі знання з голови з набору. А коли приходить фізична особа, підприємець, приносить нормальні документи, цілком легальні, з мокрими печатками, чомусь такі документи митникам, сумніви якісь виникають на рахунок тих документів. Давайте разом, давайте будемо залучати засоби масової інформації, давайте будемо публічно показувати це, називати конкретні фамілії, хто займається цим.